Возмущение и глубокое ого. Именно с такой формулировки начинается комментарий российского МИД по поводу событий вокруг телеканала «Интер». Внешнеполитическое ведомство России разразилось серией гневных тирад в адрес Украины, в которых упоминает, цитирую, «плачевную ситуацию с соблюдением прав человека в этой стране». Искусственно созданную атмосферу страха, подстрекательство со стороны властей, националистических и экстремистским организациям. Ну вот, собственно говоря, из этих заявлений мы, наверное, начнем обсуждение. Я напомню, что Андрей Лозовой в моей студии. Андрей, давайте же услышим вас. Ну, от уже є офіційне заявлення МІД Росії. Дивіться, коли заява МІД Росії говорить для будь-якої думаючої людини більше, ніж на перший погляд. Без сумніву, ця ситуація з абсолютно неприпустимими методами, нецивілізованими. Ситуація, яка за багатьох людей журналістської професії, одне з найважливіших в сучасному світі, бо це базове для людини право знати правду. Разом з тим, давайте дивитись глибше. Заява російського МІДу говорить про те, що все-таки, йому очевидно, канал «Інтер», його інформаційна політика була вигідна Росії. Далі. Попри якісь там ігри навколо... Андрій, ну згодитесь, таке заявлення від Російської Федерації, але який би канал не підожгли, що би взагалі, в принципі, не підожгли, заявлення було приблизно таке ж, мені здається. Ну, бо що це будь-який повод для Російської Федерації. Коли наші північні сусіди звинувачують в нарушенні прав чоловіка, це нагадує, знаєте, як в тому анекдоті, коли Вовочка підглядає через замочну скважину в спальню, чим батьки займаються, каже, слухайте, ці люди мені забороняють колупатися в носі. В Росії такого тиску на ЗМІ, як є там, коли віджимали канали, віджимали сайти, закривали, переслідували журналістів, убивали. Да, вот здесь рубрика «Кто судити. Бы говорил». Взагалі ситуация с каналом «Интером» двояка. Без сумніву, картинка вийшла невигідна в Україні світі. Але давайте розуміти, хто за це несе відповідальність. Не ті люди, які пікетують другий день «Інтер». Більшість, давайте бути чесними самими собою, більшість цих людей щирі. Серед цих людей багато добровольців. «Інтер» своєю інформаційною політикою сам провокував багатьох людей на такі дії, абсолютно нецивілізовані. Але подивіться, що «Інтер» показував. Далі. Для чого в цій країні Національна рада з питань телебачення і радіомовлення? Для чого в цій країні Мінстець, який бюджетні гроші проїдає, невідомо чим займаючись, крім травлі політичних опонентів банку? Я вам поясню. Є бенефіціари каналу «Інтер». Це 28 чи 29% належить першому російському каналу, тобі ж Кремлю напряму фактично. Понад 60% належить олігархам Дмитру Фірташу і Сергію Льовочкіну, останній депутат від «Опоблоку». Подивіться новини каналу «Інтер», подивіться політичні ток-шоу. Цей канал абсолютно лояльний до чинної влади, особисто до президента Порошенка і до всієї його вертикалі. І саме по тій причині ніяких претензій ні від Нацради, ні від Мінстеця, ні від безпосередньої адміністрації президента ніколи не було ніяких претензій до інформаційної політики каналу «Інтер», серед якої, давайте чесними бути, почасти зустрічались моменти відверто антиукраїнської пропаганди, формувалася картинка, яку дивляться мільйони людей, «Інтер» – один з найпопулярніших каналів в цій державі, серйозно впливає на громадську думку, формувалася картинка вигідна Кремлю. Події на Донбасі фактично завжди подавалися з натяком на те, що все-таки це наш внутрішній конфлікт. Це базова задача російської інформаційної політики і пропаганда – показати всьому світі і якнайбільшу кількість людей тут переконати в тому, що конфлікт на Донбасі – це не агресія Росії проти України, що це внутрішній конфлікт, громадянська війна. Андрій, ми продовжимо, з нами час просто на связі. І тому висновок, на мою думку, такий, що відповідальність за цю ситуацію абсолютно ганебну несе керівництво держави, яке замість того, щоб вести нормально, особливо потрібно під час війни інформаційну політику, бо це один з чотирьох найважливіших фронтів. Я думаю, про це більше будемо говорити, коли згадуватимо другі роковини першого Мінська, так би мовити. То відповідальність все-таки в першу чергу несе не люди, які формували інформаційну політику каналу «Інтер» антиукраїнською. А государство, на взгляд? Не ті люди, які другий день пікетують «Інтер». Давайте абстрагуємося від методів. Це все наслідки. Причина в тому, що в країні немає, і за це несе відповідальність адміністрація президента, Нацрада і Мінстець, в країні немає системної державницької інформаційної політики. Дозвольте, я відповім. Дивіться, шановний колега, ви, по-моєму,
сподіваюся, що не свідомо, просто не так глибоко проінформовані, трошки маніпулюєте поняттями. Щодо загрози життю і здоров'ю людей, працівників каналу, журналістів, операторів, техніків, я абсолютно згоден, там, якщо на каналі працюють ватники, це ж не значить, що вони там всі. Я особисто знаю притомних людей, які там намагалися настільки чесно бігти, наскільки це можливо виконувати свій обов'язок, їхньому життю теж була загроза. Щодо того, що нібито Нацрада, СБУ щось там зробило чи має зробити, щоб припинити антиукраїнську пропаганду, зокрема на Інтері, то ви зараз маніпулюєте фактажем. Сподіваюсь, несвідомо і просто не є добре проінформованими. Наведу чіткий приклад, згаданий вами. Оцей голубой огоньок, де вся сумасшедша вата, яка там їздить в окупований Крим з концертами, яка пісні-пляски на грубу наших солдат на там фірмах російських на корпоративах російських корпорацій виконує, яка оспівує Кремль. Всі ті христопродавці, які там, яких українська земля виростила, викохала там на кшталт Ані Лораків, Таїсій Повалій і решти, вибачте, проституток, які забули про те, що їх, з якої вони країни, забули про те, що йде війна. Можете уявити, що під час Другої світової війни Людмила Гурченко поїхала в концерт, наприклад, з концертом, наприклад, в Мюнхен на гастролі, чи в Дрезден, сложно представить, чи в Гал... что Советский Союз, допустим, ведет торговлю с фашистской Германией. Абсолютно, да, в нас іде в другу. Далі. А в чому відверта маніпуляція, яку ми почули? Реакція Національної ради публічна щодо оцього пісень і плясок на гробах імені Голубого Огонька каналу Інтер була через кілька днів, відколи всіх інших ЗМІ, неймовірним сплеском в соцмережах, в інтернет-ЗМІ, з обговоренням на інших каналах, коли вже був накіп суспільної напруги з скандалом навколо цього голубого огонька, по-моєму, 3-4 дні пройшло, тільки тоді була реакція. І чим ця реакція закінчилась? Пройшло 8 місяців. Нічим. Нема ніяких претензій. Інтер зберіг лояльність до влади, і за рахунок цього ніхто його не трогає. Чим все це закінчується? Нецивілізовані люди, які прийшли, я певен, там 90% людей прийшли щиро, але діють нецивілізованими методами, бо накипіло. Це неправильно. Піддаються ризику життя і здоров'я людей, які там працюють, людей там випадкових перехожих. Затримують людей. Вчора колега наш Ігор Мосійчук їздив їх визволяти. Це взагалі кошмар якийсь. Позатримували людей, яких не було на території каналу.